Київ Прайд – це загалом громадська організація, але також це громадська організація, яка об'єднує дуже багато інших громадських організацій. Тобто Київ Прайд прагне залучити дуже багато різних людей з різних сфер для організації. І тому кожного року ми набираємо оргкомітет, який складається, цьогоріч він складається з 15 людей. В оргкомітеті є 4 департаменти. Перший – це департамент з партнерства, другий – це департамент піар та медіа, третій – це департамент програмний, який влаштовує прайд-тиждень, і четвертий – це департамент безпеки, або, якщо, як його ще називають, департамент з організації маршу. Це четвертий департамент. Там є свої співголови, є люди, які також організовують, і загалом Київ Прайд організовує, дуже багато людей. Тобто, таких людей, які дуже активно, дуже постійно щось роблять, це людей 30-40 точно. Також у нас є волонтери Прайд тижня, це приблизно 40 людей. І цьогоріч ми очікуємо також волонтерів на марші, і їх кількість загальна буде приблизно 200 людей. Конкретно на марші волонтери, перше, вони допомагають поліції на рамках спостерігати за оглядом поліції, як це все відбувається. Вони спостерігають за банери, які були, щоб ці банери не порушували закон України про різну символіку. Вони також допомагають, це перша така категорія, тобто вони називаються у нас рамочники. У нас є друга, це такі строїтелі, ми їх називаємо, це люди, які устроюють колони, кричать кричалки під час самої ходи, заводять народ та дивляться, щоб не було ніяких провокацій. Якщо виникнуть якісь провокації, вони бачать, вони одразу кличуть поліцію або Червоний Хрест, який також присутній у нас на марші кожного року. Наскільки важко було спілкуватися зараз, як на мене, ситуація вона дуже покращилася, тому що Україна чітко визначила свій напрямок до Європи, до цінності прав людини, до цінності життя, здоров'я кожного громадянина, незалежно від сексуальної орієнтації, національності, гендерної ідентичності тощо. І тому голови національної поліції, голови патрульної поліції, вони вже з ними легше співпрацювати, тому що якщо, наприклад, я знаю, що було дуже складно там в 15-му році, в 16-му році, але зараз це трошки простіше, ми з ними дуже добре співпрацюємо, в нас з ними дуже гарний контакт, і тому ми працюємо над безпекою на марші та також на проєкт тижня. Дивіться, в нас є такі три підкатегорії. Це перша колона, де йдуть організатори безпосередньо, оргкомітет. Також з ними йде поруч якісь дуже відомі люди, неважливо там зірки, політики, які роблять щось важливе для України, вони підтримують рівність для всіх в Україні. Це, так би мовити, перша колона. Потім у нас йде так звані організовані групи. Минулоріч вони складалися з 20 організованих колон, так би мовити. Цьогоріч ця кількість буде 30, тобто у півтора рази більше. Там є представники різних сфер, наприклад, це Amnesty International, дуже відома правозахисна організація всесвітня. Там буде різні громадські організації України, наприклад, колона Харків Прайду, який цьогоріч буде влаштовувати перший марш рівності у Харкові. Також там буде дуже багато різних. Нас цього року також підтримало Міністерство охорони здоров'я, їх колона також буде присутньою. Що ще з таких відомих? Також цьогоріч у нас буде колона військових ЛГБТ, які служили на Сході, які також там є, які також боронять незалежність та суверенітет України. І це дуже круто, це показує, яка різноманітність, те, що ЛГБТ-люди є в дуже багатьох сферах. Але, на жаль, вони можуть бути невидимі, або дуже багато з них можуть просто боятися
зробити камінаут, це з англійської прикладається як вихід з шкафу, це коли ти відкрито говориш, що ти лесбійка, гей, трансгендер, бісексуал. Потім в нас йде просто вільна частина маршу, де всі охочі, які просто підтримують, незалежно від сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, вони просто вирішили прийти та підтримати права людини та рівність для кожного. Київ Прайд – це про права, це про право кожного громадянина робити мирні зібрання, саме мирні зібрання. Ми хочемо не якихось ми виходимо не за якісь особливі права, яких в нас немає. Ми виходимо за рівні права для незалежно від ти гетеросексуал чи гомосексуал. Це про свободу. Це також ми просто ми можемо це робити за 39 статтею Конституції України. Українську конституцію та тема цьогорічного прайду в нас є свобода, єдність, боротьба. Свобода – це про свободу мирних зібрань, як я вже зазначив. Єдність – те, що нам потрібно об'єднуватися для того, щоб бути рівними, і боротьба за те, що права не дають, права беруть. Та ми боремось за них, за такі ж рівні права. Розстатися з міською владою нам не просто працювати, на жаль, тому що Київська міська держадміністрація, вони бояться, вони чомусь не хочуть робити різні речі, які вони по Конституції зобов'язані робити, але в нас з ними комунікація непроста, але вона є. Тобто ми спілкуємось, але вона непроста. Ми брали досвід іноземних країн. Ми цю ідею з організованими колонами ми зробили перший раз минулого року. Ми побачили це в Мюнхені на Мюнхен Прайді. Тому ця ідея така виникла. Також при розробці деяких наших документів ми також використовували правила там інших іноземних. Ми, звичайно, ж робили посилання. При розробці цього документу були використані такі та такі-то. Також я хочу розповісти трішки про різницю. Наш марш рівності називають дуже часто гей-парадом. На жаль, це є взагалі не так, тому що гей-парад – це коли все місто святкує, всім радісно, всім окей, всі дуже в позитивному настрої. І там, де Люди вони йдуть, вони показують, там є колона поліцейських, колона пожежників, колона там ще, їх дуже максимально багато. І люди просто можуть це підійти, подивитися, як це все відбувається, це святкування. В нас це є саме правозахисною ходою, коли люди доброї волі йдуть з плакатами, з чіткими вимогами до влади, чого ми хочемо. Це не є святкування чогось надвеликого, це йде саме правозахисна хода. Тобто, і це називається саме марш рівності. Ви знаєте, це два різні питання про тиск з боку батьків та наші дії при нападі. Як ми допомагаємо уникнути це. І ви знаєте, що я, напевно, почну з другого, що як ми це робимо. В нас є форма реєстрації, в ній зареєструвалося вже більше 2000 людей. Минулого року було лише 1000 людей, а прийшло на марш 5. Тобто це в два рази більше. І цьогоріч ми очікуємо також 10 тисяч учасників, які прийдуть на марш рівності. І тобто в нас є анкета добровільного реєстрування. Ми надсилаємо лист про який називається «Інструкція з безпеки». Там все чітко прописано, що при яких діях робити. Тому що зазвичай всі напади, які відбуваються, вони вже відбуваються після маршу рівності, тому що і вони так називаються сафарі, коли людей можуть побити, вони їх за ними слідять, там колір волосся не той, там що ще не так не сподобалося, вони за ними слідкують та можуть дуже сильно побити.
І ми робимо цю інструкцію безпеки, ми радимо дуже багато важливих речей, наприклад, міняти гілку метро, змінити там одежу свою, символіку прибрати після завершення маршу рівності. І якось так. Також у нас ми співпрацюємо з Українською гестлінською спілкою з прав людини, які також можуть надати адвоката при потребі. Ми також співпрацюємо з громадська організація Альянс Глобал також надала своїх юристів при випадку, чого вони можуть люди можуть телефонувати та просити про юридичну допомогу. Ну і таким чином ми допомагаємо неповнолітнім. І ми також радимо, щоб люди до 14 років приходили з батьками. Тому що дуже часто батьки можуть не відпустити, але ви розумієте, це підлітки і їм важливо майбутнє цієї країни. І навіть вони можуть не сказати батькам, куди вони йдуть, але вони вийдуть за те, щоб боротися за своє майбутнє та за те, що їм важливо. Для мене це дуже важливо, тому що я хочу жити в цій країні. Можливо, я хочу родину в цій країні. І для мене це дуже важливо. Також для мене важливо, коли я побачу 10 тисяч учасників, коли я вже бачив минулого року 5 тисяч людей, і це тільки які мали з Богу приїхати, які вийшли. І це мені я бачу, що вони потребують цього, що це дуже важливо і потрібно для нашої країни. І щоб всі люди жили в злагоді та жили повноцінним життям. Дуже багато людей говорять, що це не потрібно робити, але я вважаю, що це потрібно робити, потрібно виходити на марші рівності, потрібно показувати це, тому що в наше суспільство ще трошки законсервоване. Вони не знають. Ідеал так, це коли ти не кажеш, і навіть якщо ти там скажеш, хлопець каже там, я піду зустрінусь зі своїм хлопцем, тобто не будуть очі на брови вискакувати. Це просто сприйметься окей, іди. Тобто тоді вже камінаути вони не будуть потрібними. Але зараз, коли людей можуть побити за інший колір волосся, за іншу сексуальну орієнтацію або взагалі зовнішній вигляд, то це дуже сумно, і я вважаю, що це потрібно робити для того, щоб був загальносуспільний осуд таких дій. Він вже є, але не так максимально широко. Він вже є, вже дуже багато людей засуджують це, але не так видимо.